Перелік препаратів за програмою «Доступні ліки» розширили. Туди додали 57 найменувань лікарських засобів. Зокрема, це лікарські засоби для лікування розладів психіки та поведінки, епілепсії. 18 лікарських засобів підпадають під повне відшкодування, тобто пацієнт отримує їх в аптечній мережі безкоштовно. Вони потребують пожиттєвого прийому лікарських засобів. І що держава взяла такий вагомий грошовий компенсацію саме за рахунок державного бюджету, це тільки буде сприяти тому, що більшість хворих будуть прихильні до лікування. Жителі Закарпаття із розладами поведінки, психіки та епілепсією зможуть отримати необхідні ліки в аптеках безоплатно або з доплатою. Для цього потрібно, щоб лікар створив індивідуальний план лікування і вніс його в електронну систему охорони здоров'я. Пацієнт повинен звернутися до свого лікуючого лікаря. Якщо він не має лікуючого лікаря, він звертається в той заклад, який має договір з НСЗУ за напрямком амбулаторна допомога. Лікуючий лікар складає індивідуальний план, де фактично фіксує цей діагноз і план лікування якими саме препаратами. На основі цього плану видається електронний рецепт. Рецепт і приходить смс-повідомлення пацієнту на телефон. Із цим кодом пацієнт звертається у аптеку. Загалом сьогодні програма «Доступні ліки» включає 430 лікарських засобів. 140 із них пацієнти вже отримують безоплатно. На Закарпатті препарати, які йдуть по програмі реімбурсації, можна отримати у 206 аптеках. Так, я думаю, що ця ж програма буде працювати таким же чином, що при консультації і призначенню психіатра або невролога може виписувати сімейний лікар. Це буде доступно для пацієнта краще. Ну і дуже добре, що ця програма існує. Медики кажуть, реімбурсація саме таких препаратів є дуже важливою, адже на Закарпатті понад 12 тисяч осіб, які нині борються з психічними розладами, неврологічними захворюваннями, епілепсією, депресіями. І більшість приймає тривалий термін дороговартісні ліки. Це є дуже актуально, якщо подивитися в часті хворих, в структурі хворих з хронічними неінфекційними захворюваннями, частка хворих, які мають психічні розлади або ті чи інші неврологічні захворювання, є досить суттєвою. І це є дуже хороша підтримка з боку держави саме цій категорії населення, що ця державна програма якраз зараз поповнилася тими лікарськими засобами, які потрібні саме цій категорії хворих. Лікарі сподіваються, що програма полегшить життя хворим з такими недугами, адже нерідко люди кидають лікування тільки через потужне фінансове навантаження.